Черкаський регіональний фестиваль робототехніки, присвячений світу інновацій та STEM-можливостей, провели VII на базі одного із закладів освіти. Учні із понад 30 команд зібралися, аби продемонструвати свої навички у галузі. Цьогорічна тема пов'язана з умовами, у яких ростуть українські діти під час повномасштабного вторгнення. Роботи допомагають Україні. Під такою темою працювали учні всієї області цього року. Черкаська команда Green Energy розробила робота поліцейського, що здатен відрізняти друзів від ворогів. Він стане у пригоді правоохоронцям, прикордонникам та військовим, каже Варвара. Для презентації розробили міні-версію проєкту, яку створили за 3 дні. Він був повністю пустий, тут було дуже гарно видно було проводи, але ми зробили так, щоб їх не було не так було видно їх. Ще ми зробили ще таку надпись поліцейську і закрили зад. Так. Зробили тут тризуб і прапори. Я думаю, що цей робот переможе, тому що він справді дуже допоможе, якщо зробити його набагато більшим. Серед безлічі варіантів зупинились на цьому, каже вчитель Андрій Орел. І додає, заради ідеї, яка допоможе Україні, довелось навіть змінити основний напрям роботи. В основному працюємо над якимись, ми ж Green Energy, ми повинні працювати над збереженням планети, над такими речами, а не над войовничими роботами. Труднощі були, звісно, це конструктор, деталі іноді не підходять, іноді нема потрібних, іноді щось ми придумуємо, а ми його не можемо втілити через характеристики набору. Але ми викручувались. Наприклад, тут немає зброї в цього робота, в нього є така спеціальна тільки палка, якою він може атакувати. Робот Валлі – талісман команди «Крок у майбутнє» з села Благодатне. Він незмінний член команди та учасник усіх конкурсів, розповідають Аріна та Аліна. Він у нас із самого початку, а на кожен конкурс ми його робимо на нову тему. І тим самим цей робот, він екологічний, того, що ми не викидаємо деталі, які нам не потрібні. Пощає повітряну тривогу і як треба потрібно себе вести в підвалі, щоб не кипшувати. Як ми можемо замітити, то діти дуже часто нервують у підвалах, і тим самим образ робота їх може привлікти і їм розповісти про як себе вести і як заспокоїти себе. Фестиваль складається з конкурсів, у межах яких малеча за допомогою роботів виконує певні місії. Проте це не все, розповідає завідувачка навчально-тренінгового центру STEM-освіти Юлія Зоря. Є ще конкурси, які пов'язані з робототехнікою. Це сумо-автономне і сумо-дистанційне. Всім відомий цей вид спорту, а тут робот один одного перемагає теж на певному полі. Є ще теж цікавий вид конкурсу – це стартап або той самий проєкт, про який всі сьогодні говорять, де діти, не маючи навіть робота, можуть спробувати свої можливості і запропонувати якусь інженерну, наукову або технічну розробку, де теж можна застосувати робота і пропонувати ту ідею, яка буде націлена на допомогу нашій державі. 2016 року Черкащина першою в Україні почала навчати дітей за програмою LEGO Education, а фестиваль проводили на всеукраїнському рівні. Проте згодом через ковід та повномасштабне вторгнення його зробили обласним. Ми показуємо всім, що ми маємо рухатись вперед, розвиватися, тому що той, хто розвивається, той в будь-якому випадку перемагає. І на місці ми стояти не будемо. Дякуючи нашим Збройним силам, ми сьогодні маємо чудову можливість і бути тут, і робити ті справи, які в подальшому обов'язково приведуть нас до першості, до перемоги над ворогом. В цьому напрямку, зокрема, об'єднується дуже багато загальносвітніх дисциплін, і він дуже суттєво впливає саме на вивчення природничо-математичних предметів, природничо-математичного циклу. Більше 300 учасників. Сподіваємося, що вони всі покажуть свої найкращі вміння і навички. І саме головне – це фестиваль роботів, дитячої творчості, натхнення і дитячої радості. Заступниця міського голови Черкаси Анастасія Чубіна вважає за честь, що місцем проведення заходу такого рівня обрали саме міський заклад освіти. Для нас, як для міської влади, надзвичайно важливий розвиток і STEM освіти, і робототехніки, тому що ми прекрасно усвідомлюємо, що за цим майбутнє і що будь-яка професія майбутнього ніколи не обійдеться саме без цього напрямку. Я хочу подякувати всім учням, подякувати всім вчителям, подякувати всім наставникам, які в цей важкий, але історичний час не просто виконують свою роботу. Вони розвиваються далі, вони відкривають нові компетентності в дітей, вони бачать нові напрямки розвитку.
І це надзвичайно важливо. Ірина Марченко, Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.